У Прилуках стартували роботи зі створення ландшафтного дизайну. Цими вихідними у парковій зоні вздовж алеї біля пам'ятника воїнам АТО та поблизу пам'ятного знаку «Я люблю Прилуки» з'явилися нові нетипові для нашого регіону дерева. Зокрема, було висаджено 16 магнолій та 4 сакури. До реалізації проєкту залучили спеціалістів з київського розсадника «Наталіс». Активним фінансовим співучасником виступила тютюнова компанія «British American Tobacco». Ми звернулися допомоги до табачної фабрики. Вони профінансували частину коштів, це кошти табачної фабрики за магнолії і другого виду сакури. Я також обговорила це питання із депутатом міської ради Миколою Васильовичем Рожком, тому що нам не вистачає трохи більше 50 тисяч, щоб ми завершили саме ось оцю територію біля пам'ятника учасникам АТО. І він погодився нам допомогти і дофінансувати вартість оцих дерев. Тому сьогодні ви бачите, що працює табачна компанія, вони профінансували і вони виявили бажання, що вони самі будуть саджати ці дерева. Перша черга у нас виконання проєкту – це ми висаджуємо магнолії 16 дерев. Вони будуть висаджені з цієї сторони, з цієї. Залучаємо наших працівників, в тому числі, тому що у нас є ініціатива така з 2007 року, називається «Екокрок». Ми, як підприємство, яке все ж таки має якісь викиди в навколишнє середовище, робимо щось замін для природи, тобто висаджуємо дерева для того, щоб озеленювати. Тобто така, так би мовити, компенсація природі за те, що наше підприємство існує в тому числі. До висадки дерев долучилися співробітники тютюнової компанії зі своїми сім'ями. Загалом реалізаторами проєкту стало більше 30 прилучан. Настанови та поради щодо висадки рослин надавали спеціалісти київського розсадника. З догляду найголовніше для любого дерева, любого куща – це полив. Поливати, звичайно, ми будемо розповідати все представникам місцевої громади, хто буде опікуватися цим парком, як його поливати, як його підживити навесні. Зараз ми тільки висаджуємо, поливаємо і, в принципі, це все. Магнолії, як ви бачите, ми вже садимо дорослі. Вони мають на наступну весну вже зацвісти. Я дуже сподіваюся, що всім сподобається, що вони прикрасять це чудове місце. От, зацвітуть вони рожевим. Магнолія – непримхлива рослина і тому доглядати за нею легко. Спеціалісти зауважили також, що вона добре адаптується до клімату. Проте все ж в період сильних морозів потребує утеплення. Якщо ми будемо розуміти, що нас чекає якась така сурова зима або якісь морози, то в принципі, ми можемо прийняти рішення про те, щоб ці магнолії ще вкрити на зиму спеціальною тканиною. Але зазвичай цього не робиться. Ці сорти, які ми висаджуємо, вони переносять наші зими, вони морозостійкі. І якщо і треба вкривати, то це тільки ситуативно. Реалізація проєкту ландшафтного дизайну у Прилуках буде продовжуватися і надалі. Вже зовсім скоро центральна частина міста знову поповниться екзотичними рослинами. Через тиждень-два ми продовжуємо ці роботи, щоб ось ця зона, історична зона, була, ну, змінилася, і мені б хотілося, щоб це так, ну, як я кажу, хотіло, щоб це було не просто так, от зона відпочинку, а і те, щоб приходили, фотографувалися, коли молодята одружуються, щоб також заходили сюди і фотографувалися. Тобто це такий своєрідний такий ботанічний сад у Прилуках. У розсаднику пообіцяли, що вже наступної весни магнолії та сакури мають милувати око прилучан та гостей міста.